Шановні колеги, до вашої уваги брифінг прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з результатами візиту до Сполучених Штатів. Слово прем'єр-міністру. Отже, шановні колеги, шановні друзі, шановні представники засобів масової інформації, шановні українці, два дні роботи в Вашингтоні. Візит розпочався з зустрічі з президентом Байденом, надзвичайно плідний візит. Ми провели безліч зустрічей з президентом Байденом, з держсекретарем Ентоні Блінкеном, з багатьма державними секретарями і в сфері фінансів, і в сфері енергетики. Дуже багато зустрічей з фінансовим блоком, з Міжнародним валютним фондом, з Світовим банком, з Міжнародною фінансовою корпорацією, з іншими міжнародними фінансовими установами. Взяли участь з міністром фінансів в весняних зустрічах міністрів фінансів всіх розвинутих країн, Великої Двадцятки, інших країн Європейського Союзу і ще безліч інших зустрічей. Ключові речі, які обговорювались під час цього візиту. Це, безумовно, постачання Україні зброї, постачання військових технологій, це, безумовно, санкційна політика проти нашого ворога для того, щоб його послабляти. Третій напрямок – це фінансування. У нас достатньо складний бюджет і вже починаючи з квітня, травня місяця. Партнери, звичайно, розуміють це. Всі наші розрахунки підтверджені валютним фондом, Міжнародним валютним фондом, підтверджені Світовим банком. Ми провели доволі ґрунтовні перемовини зі всіма потенційними донорами, кредиторами, які готові підтримувати Україну фінансово. Ну і ключове питання, хоч ми його і тут обговорювали, це європейська перспектива України, тому що ми розуміємо, що безпека України без європейської перспективи, без європейської інтеграції нашої країни, вони неможливі. Тому, звичайно, навіть тут, в Сполучених Штатах, ця тематика була актуальною, вона цікава Сполученим Штатам. Ми озвучили те, що ми подали опитувальник, і які заповнили фактично за 8 днів іншим країнам, це йшли роки. Ми рухаємося дуже швидко спільно з Європейською комісією і сподіваємося, що вже найближчим часом Україна дуже швидко, по так званому швидкому шляху, отримає статус кандидата в члени Європейського Союзу. Це також певний елемент нашої безпеки, нашого майбутнього. Крім цього, були, звичайно, обговорені проблематика в сфері енергетики, подальший розвиток нашої енергетичної сфери. Звичайно ж, ми говорили про рекавері план або план відновлення України після війни. І фактично в Україні підписаний указ президента, створена відповідна Національна рада по розвитку такого плану відновлення. Вона буде включати в себе і членів Кабінету міністрів, представників Офісу, народних депутатів. Але, звичайно, в цю раду будуть далі входити, і вона буде працювати зі всіма зацікавленими сторонами, міжнародними організаціями, аналітичними центрами. Це, я переконаний, буде найкращий план нової економіки з новими технологіями, з зеленими такими підходами, правильними, екологічними. Величезна частина нашої інфраструктури, на жаль, знищена, тому відновлюватись вона має і буде, звичайно, вже за новими технологіями. Стосовно інших напрямків, це фінансовий напрямок, це гуманітарний напрямок. Ми, звичайно ж, повідомили, що в нас, окрім тих людей, які виїхали за межі України і яких активно підтримують цивілізовані країни, є внутрішньо переміщені особи і їх понад 7 мільйонів. І у нас є люди, які найбільше страждають, які сьогодні залишились, проживають на лінії фронту, в містах, містечках, селах, територіях, наближених до лінії фронту, в містах, де немає світла, води, де відсутнє постачання продуктів. Тобто ми як держава беремо на себе зобов'язання забезпечувати цих людей продуктами, відновлювати електро- і водопостачання там, де це можливо, де не йдуть безпосередньо військові дії або де окупант не зайняв тимчасово цю територію. Звичайно ж, наші партнери це розуміють, це коштує певних грошей і вони, звичайно, готові долучатись, доєднуватись для того, щоб ми могли підтримати всіх українців. Величезна увага сьогодні приділялась і вчора так само програмі розмінування територій. Ми отримали уже сьогодні більше 300 тисяч квадратних кілометрів замінованих територій, замінованих містечок. Окупанти лишають і вороги лишають в кухнях, в дитячих кімнатах, в гаражах, на тротуарах, в лісах. Розтяжки, міни, поля засипані не розірвавшимися бомбами і ракетами. Звичайно, все це займе роки, тому ми просимо активної підтримки від тих країн, які мають потужний досвід
у сфері розмінування, ми просимо технічних спеціалістів, навчання наших людей, ми просимо спеціалізованої техніки, найсучаснішої, яка це зробить, сучасних технологій. Тобто це також ті виклики, які сьогодні принесла в нашу країну війна і які ми маємо долати всі разом. Але ключове питання, звичайно, це захоплення Україною, сміливістю українських людей, української армії, відвагою і, звичайно, єдністю нашої нації, яка дає нам змогу вже 58 днів тримати оборону нашої країни, дивувати світ і, безумовно, дивувати агресора, який далеко не очікував і навіть не уявляв, з чим він стикнеться в нашій державі. Тому з великою вдячністю до української армії, до українського народу. І, звичайно, ми працювали і будемо працювати так само, як працюють наші військові на передовій. Без відпочинку, без перерв ми будемо робити кожен на своєму місці свою роботу. Великі вітання від української громади в Сполучених Штатах. Всі вони дійсно також працюють і роблять свою роботу нашим людям, нашій армії. Дякую всім вам, шановні колеги. Готовий відповісти на питання. Кошленко, ТСН 1+1. А два питання, якщо дозволите. Перше, ми чули про дефіцит бюджету 4-5 мільярдів, про що заявлялося, про те, що на Міжнародний валютний фонд створив спеціальний рахунок, куди можуть бути зачислені кошти від наших партнерів для цих потреб. А чи отримали ви гарантії того, що ці кошти регулярно будуть надходити, тому що йдеться про досить значні суми, і чи можуть українські громадяни розраховувати, що всі соціальні виплати будуть виплачуватися вчасно? І друге запитання, якщо дозволите, були також заяви про те, що Сполучені Штати вже готові говорити про гарантії безпеки, те, чого хоче український уряд, президент України, і наступного тижня в Німеччині на базі Рамштайн, можливо, вже будуть розмови про гарантії безпеки для України. Чи говорили ви з американськими партнерами, які саме гарантії вони готові нам надавати? Ми обговорили цілий ряд питань з нашими американськими партнерами. Вони дійсно надають нам безпрецедентну підтримку в усіх сферах, які я називав, від постачання технологій, озброєнь до фінансової підтримки, до гуманітарної підтримки. Дійсно, дефіцит бюджету величезний, тому що половина економіки країни і половина ВВП втрачено в квітні місяці. Якщо в першому кварталі ми виконали на 110% наш бюджет і це давало змогу фінансувати всі витрати, то сьогодні ми будемо за квітень мати лише половину планового бюджету, але драматично зросли витрати на армію, на соціальну підтримку. Лише підтримка і виплата 6,5 тисяч гривень людям, які були внутрішньо переміщеними в березні місяці, коштували державі 1,1 мільярда доларів США. А нам треба продовжувати ці виплати, треба продовжувати цю підтримку, тому ми спираємося на допомогу наших партнерів, тому сьогодні всі партнери об'єднались навколо України, і Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Сполучені Штати, Європейський Союз, всі роблять такі швидкі емердженсі підходи. Президент України вже оголосив про те, що ми зараз маємо підтримку в розмірі 4,8 мільярда доларів США, чого, в принципі, вистачає на квітень-травень для того, щоб повністю виконувати наші зобов'язання. Ми провели перемовини про фінансування з нашими партнерами на наступні ще 4 місяці і працюємо зараз над, власне, механізмами цього фінансування. Твердих гарантій, безумовно, сьогодні ми ще не отримали, але ми розуміємо, як рухатись, і ми отримали запевнення від наших партнерів, що вони нас не підведуть, і ми будемо мати фінансування в необхідному обсязі для того, щоб перекрити ось цей бюджетний дефіцит. Більше того, хочу сказати, що такими гарантіями є перевірені розрахунки нашого Міністерства фінансів, підтверджені Міжнародним валютним фондом і Світовим банком. Це важливі моменти, тому що партнери довіряють цим розрахункам і розуміють, куди потрібні ці гроші. А я вже називав, куди. Це підтримка переміщених, внутрішньо переміщених осіб, підтримка тих людей, які є на територіях, де ведеться, фактично на лінії фронту, де ведеться бої, де ведуться бойові дії, де проходять бої, в наближених територіях, це розмінування, тобто в нас є маса гуманітарних питань, які потребують такого фінансування, які не передбачались до війни і були неможливими, якщо б не було цієї війни. Стосовно гарантій безпеки, звичайно, це ключове питання, про яке ми говоримо зі всіма нашими партнерами, але я завжди кажу, що номер один гарантія безпеки нашої країни – це наша фантастична армія, наші збройні сили, які мають бути озброєні, які мають бути підготовлені, і це є номер один гарантія безпеки. Звичайно ж, гарантії безпеки партнерів, а ми про них говоримо постійно, мають бути також, тому що люба країна при такій агресії, коли ворог
в 7-10 разів перевищує тебе в своїх розмірах, силах, засобах, потрібно мати підтримку партнерів. І ми сьогодні вже її маємо. Ми вже сьогодні маємо підтримку Сполучених Штатів, Канади, Польщі, Європейського Союзу, інших країн, демократичних країн всього світу. І це без документів, це без підписів. Ми просто маємо цю підтримку. І це теж дуже важливо. Звичайно, по завершенні цієї війни, при підписанні документів про завершення цієї війни, ми хочемо мати наступні гарантії безпеки. Номером два після нашої армії є гарантія безпеки з точки зору нашого вступу до Європейського Союзу і належність до європейської родини країн. І номер три, звичайно, це документи, ратифіковані парламентами країн-партнерів, які будуть надавати Україні ті або інші гарантії безпеки, про які ми будемо домовлятись. Ми в процесі домовленостей, тому зараз неможливо ще їх оголошувати. Ярослав Довгопол, Укрінформ. Ви сказали, що говорили з американськими колегами про європейські перспективи України вступу до ЄС. Скажіть, будь ласка, яким чином цей візит посприяв поступу України в цьому напрямку? І ще одне запитання на доповнення до попереднього. Чи можемо ми розкрити, крім Канади, які ще країни зголосилися наповнити спеціальний рахунок відкритий МВФ для України? Отже, в першу чергу треба сказати, що цей візит до Сполучених Штатів ніяк не прив'язується до нашої європейської перспективи. Але американські партнери надзвичайно цікавляться цим питанням, тому що це, з одної сторони, наше демократичне і таке цивілізоване майбутнє, тому справжні партнери дійсно за це переживають. А ми зробили свою роботу, зробили своє домашнє завдання з Європейським Союзом, передали опитувальник, очікуємо їхньої політичної реакції, надання нам статусу кандидата уже найближчим часом. Тобто це перше. Друге, стосовно, може доформулюйте ще, тобто... Крім Канади, які ще країни зголосилися наповнити спеціальний рахунок МВФ і інші платформи? Значить, Сполучені Штати, Канада, Європейський Союз і насправді дуже багато інших країн, я зараз їх і не перерахую, всіх уже попередньо є домовленості, що вони будуть брати в цьому участь. Багато з країн уже фінансують і фінансували Україну, підтримували в різних масштабах від 22 мільйонів там євро до мільярдів доларів, тому вся ця підтримка є фінансова для України. Сьогодні ті речі, про які ми вже домовились, вони складають 4,8 мільярда в цілому. Окремо ми ведемо розмову про... Є два рахунки. Є адміністративний рахунок в МВФ, куди будуть надавати і гроші, і, можливо, спеціальні права запозичення, які випускав МВФ. Також про це йде дискусія, але, в принципі, суми всі розуміють, суми вже такі, підтверджені, верифіковані, так? Суми потреби України на найближчі місяці. Стосовно іншого рахунку, це трастовий рахунок Світового банку, туди також донори і країни надають гроші, і все це буде об'єднуватись, як ми домовились, під United 24 Recovery Fund. Це фактично фонд, яким буде управляти Україна в цілому, але він буде також верифіковуватись міжнародними фінансовими інституціями. Тому структура складна, але і гроші дуже великі. І всі країни нас підтримують, я можу в цьому запевнити, і будуть підтримувати, і ми про це вже тут домовились. Дмитро Анученко, Інтер. Пане прем'єр, на багатьох рівнях я чую занепокоєність від чиновників ООН до міжнародних структур тим, що зараз називається продовольча безпека. Вони схвильовані перспективою голоду, якщо хочете. Навіть сьогодні Хрістя Прілонтер згадала цю ситуацію. Вона сказала цікаву річ, що за її даними, вона посилається на розмови з українськими урядовцями, з членами делегації, що проблема навіть не в наявності зерна, а в тому, що його не дають вивезти. Чи говорили ви про це і чи є якась можливість це розблокувати, тому що це в інтересах не тільки України, це в інтересах світу? Дякую за це питання. Це дійсно було одне таких з ключових геополітичних питань в наших перемовинах з американськими партнерами. Дійсно, Росія заблокувала вперше в історії сучасного людства. Одна країна заблокувала порти іншої країни. Причому ми є відповідальними за постачання 90 мільйонів тонн кукурудзи, зерна, соняшникової олії для країн Африки, для країн Азії, для деяких країн Європи. І непостачання цього об'єму продукції дійсно спровокує міжнародну продовольчу кризу. Всі цивілізовані країни дуже добре це розуміють, і це дійсно було одним з важливих пунктів наших перемовин сьогодні і вчора тут в Сполучених Штатах.
Ми розуміємо, що без морських портів вивести цей об'єм з України сухопутними шляхами, залізницею практично не є можливим. Тому, звичайно, ми будемо і надалі говорити з нашими партнерами про те, що Росія навмисно провокує міжнародну продовольчу кризу. Більше того, ознаками цих провокацій є те, що російські ракети бомблять наші зерносховища. Тобто 6 найбільших зерносховищ були розбиті. Це ж не військові об'єкти. Тобто це така послідовна політика Російської Федерації за енергетичною кризою, яку вони спровокували цієї зими, спровокувати продовольчу кризу, спровокувати міграційну кризу через залякування наших людей і виштовхування їх в європейські країни, в країни світу. Але світ і демократичний світ, Європейський Союз достойно справляються з цими викликами. Наших людей достойно приймають. Ми переконані, що всі вони повернуться в Україну, як тільки це буде можливим, як тільки закінчаться бойові дії, тому що це переважно жінки і діти. А стосовно продовольчої кризи, звичайно, ми просимо наших партнерів знайти формат забезпечення гарантій того, щоб ми змогли вивести зібраний врожай, це понад 90 мільйонів тонн продовольства, в ті країни, які нагально їх потребують. Тому що через 5 місяців буде новий врожай. І нам треба буде виконувати знову наші зобов'язання нашої країни перед тими країнами на багатьох континентах, які чекають цієї їжі. І ну, це наша спільна відповідальність з нашими партнерами. І повторю, це вперше в історії людства одна країна блокує іншу для того, щоб спровокувати голод і продовольчу кризу в інших країнах. І це, звичайно, треба розв'язувати питання всім разом. Шановні колеги, дякую за увагу. Вже мусимо йти.